Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 липня. Сьогодні у випуску. Суми Сінцян, міста побратими, делегація з Піднебесної у Сумах і нові перспективи партнерства. Юридичний прецедент. Правозахисник Олександр Соколов оскаржує у суді відмову у призначенні субсидії пенсіонерці. Хочеш служити в поліції? Пройди конкурс. В Нацполіції Сумщини запрошують на вакантні посади. Делегація з Піднебесної у Сумах. В рамках візиту китайської делегації є перші домовленості. Підписаний меморандум про співпрацю між Сумською міською радою та народним урядом китайського міста Сінцян. Гості також відвідали Сумський національний аграрний університет, де планується створення спільного україно-китайського центру високих технологій у сільському господарстві. Гостей зустрічають у Сумській міській раді. Під час обговорення питання про налаштування дружніх стосунків та поглиблення партнерства міський голова Олександр Лисенко та делегати муніципального уряду китайського міста Сінцян презентують інвестиційні можливості своїх міст. Серед перспективних планів і співпраця у галузі освіти. Кожен рік міст отримує значительне кількість молодих професіональних кадрів, готових для роботи по профілю в різних отраслях. Це промисловість, будівництво, фінансова і банківська сфери, аграрний сектор, торговля, образування і інформаційні технології. Сьогодні в цьому залі також присутствують і научні, представники научних учреждень нашого міста. Поэтому я надеюсь, что одним из направлений развития наших отношений между городом Сумы и городом Сінцянь станет плодотворное сотрудничество и в научной сфере. Представники більш як 5-мільйонного китайського мегаполісу розповідають про власні економічні успіхи. Розвинене сільське господарство, легка промисловість, машинобудування, енергетика, розробка і використання інноваційних технологій. Бюджет міста Сінцян складає десятки мільярдів доларів. Тож вони зацікавлені також в тому, щоб інвестувати у розвиток інших міст по всьому світу. Незважаючи на таку далеку відстань між нашими містами, а також після вашої презентації, я розумію, що багато тих напрямів, що ми розвиваємо у себе, можна використовувати і в Сумах. Ми маємо величезні перспективи співпраці і хочеться сподіватися, що вона вже розпочалася. Сторони підписують меморандум про встановлення побратимських відносин, дружні обміни та співпрацю між Сумською міською радою і народним урядом міста Сінцян. Представники міст побратимів обмінюються подарунками. Курс, який озвучив уряд і керівництво Китаю, це один пояс, один шлях, от де вони все ж таки демонструють країну, яка хоче мати стратегічні стосунки з усіма країнами світу, яка націлена на мирну співпрацю, на побудову нормальних добросусідських відносин. Сьогодні ми презентували індустріальний парк в нашому місті, його створення і можливість уже початку втілення цього проєкту індустріального парку «Великі Суми» в нашому місті. І сьогодні ми побачили також те, що сьогодні інтерес є до інвестицій в наше місто з китайської сторони. Це дуже важливо, тому що це сьогодні створення робочих місць, це сьогодні бюджет, збільшення бюджету нашого міста і це сьогодні відкриває нові можливості. В рамках візиту китайська делегація відвідала Сумський національний аграрний університет. Гостям з Піднебесної показали навчальний заклад, розповіли про новітні розробки сумських науковців в аграрній галузі, а також про умови навчання для іноземних студентів. Вже восени Сумський вуз прийме перших 50 студентів з Китаю для підготовки магістрів та науковців рівня PhD. Ми дуже інтернаціональний університет. Приблизно 600 студентів щорічно виїжджають на практику в достаточно большое количество стран мира. Но в то же время у нас учится сегодня около 400 иностранных студентов из 24 стран мира. С 1 сентября будет 25-я страна – это Китай. Сумський вуз та Європейський агрофізичний інститут міста Сінцян підписали договір про створення Центру високих технологій у сільському господарстві. А голові китайської делегації пану Джану Гуавею присвоїли звання почесного професора Сумського національного аграрного університету. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ.
У Сумах є перший позов на оскарження відмови у призначенні субсидії. Правозахисник Олександр Соколов подав перший пакет документів на таке оскарження дій соціальних служб до канцелярії Сумського окружного апеляційного суду. Про юридичні обґрунтування і їх важливість – у наступному сюжеті. Неприємна реальність українського життя, коли людина, сумлінно відпрацювавши належний трудовий стаж, здобула від держави мізерну пенсію. Тому більшість отримувачів субсидій на відшкодування вартості комунальних послуг в Україні – це пенсіонери. Однак після травневої постанови Кабміну, якою внесені зміни у порядок призначення субсидій, чимало людей похилого віку цієї субсидії не дочекаються. Стикнувшись із десятками звернень від пенсіонерів, яким відмовили у призначенні субсидії, правозахисник Олександр Соколов коментує одну із найпоширеніших причин такої відмови. В состав домохозяйства нужно вносить лиц, которые только зарегистрированы. Наша же позиція і то, як написано іменно в постановленні, совершенно інша. Там написано, що в состав домохозяйства вносяться лица, які не тільки зареєстровані, але й проживають. Тобто, повинні виконуватися два умови. Лицо повинно бути і зареєстроване, і фактично проживати по адресу. Якщо ж одне з умов не виконується, то в состав домохозяйства це лицо не входить. Ну, от зависимости от того, входит это лицо или не входит, дальше работники соцслужбы решают, давать субсидию или не давать. Олександр Соколов вважає такі відмови маніпуляціями із законодавством та підготував і подав до Сумського окружного апеляційного суду позов з оскарженням відмови у призначенні субсидій для однієї з сумчанок, яка звернулась до нього за юридичною допомогою. В даному випадку, по якому ми звернулися в суд, лицо, прописанное по адресу, фактически по этому адресу не проживает, потому что длительное время находится за границей. Работники соцзащиты отказали пенсионерке в назначении субсидий, мотивируя тем, что лицо, которое с ней зарегистрировано в одной квартире, находится за границей, соответственно, здесь считается на территории Украины как безработное, и это является основанием для лишения субсидий. Это является, на наш взгляд, незаконным. Олександр Соколов говорить, подібні зміни у постанову про призначення субсидій – це антинародні дії. Більше того, це відверті маніпуляції для досягнення певної мети. Это сделано работниками соцзащиты специально, именно разнотрактовка того, что написано, с целью сэкономить бюджетные средства, но сэкономить почему-то на малообеспеченных людях. И потом, возможно, зимой внести изменения в это постановление кабминовское и рассказывать, пиариться политикам перед выборами, что вот смотрите, как мы о людях заботимся. Ще один клопіт, що людям, які потребують субсидії, доведеться двічі за рік звертатись до установ соціального захисту. По цьому постановленню определені лица повинні будуть подавати тепер кожне полугодя нові заявлення і декларацію, як на отопительний сезон, так і неотопительний. Тобто то, що якщо зараз комусь назначили на неотопительний сезон, це не значить, що йому назначать ще на отопительний. Наша команда підготувала відповідні інструкції, як себе вести. У нас є варіант виходу практично з будь-якої ситуації. Другий питання – готові ли люди і знають ли люди, як захищати свої права. Якщо навіть люди будуть готові піти до суду, відстоювати своє право отримувати державну допомогу від держави, то й тут, говорить правозахисник, для багатьох може виявитись нова фінансова перешкода, тому готовий допомагати. Как минимум в этих исках заявляется от 2 до 3 исковых требований. За каждое исковое требование нужно платить около 700 гривен. Но мы, наша команда, проработала законодательную базу. И согласно, по-моему, статье 8 закона Украины про судебный сбор, если лицо обращается за защитой своих социальных прав, то, соответственно, суд может освободить от уплаты судебного сбора. Все-таки лицо, которое обращается с иском пенсионер, доходов не так много, соответственно, есть все основания для освобождения от уплаты судебного сбора. Оскаржувати відмову у призначенні субсидій доведеться вперше, але, говорить Олександр Соколов, це буде прецедент. А далі такі позови стануть масовими. Як приклад, що треба боротись за свої порушення права юридичними методами. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ.
Хочеш служити в поліції? Пройди конкурс. В головному управлінні Нацполіції Сумщини оголосили додатковий добір співробітників на заміщення вакантних посад дільничних офіцерів поліції, оперуповноважених карного розшуку та поліцейських роти патрульної служби поліції особливого призначення Суми. Про 5 етапів, які треба здолати, щоб здобути право вдягти поліцейську форму – далі в сюжеті. Щоб стати поліцейським, одного бажання не досить. В поліцію, згідно з вимог закону про національну поліцію, прийом здійснюється тільки на конкурсній основі. За минулий рік було оголошено 28 конкурсних доборів на 252 посади. І за результатами цих проведених конкурсів було прийнято на службу 173 кандидати. Це говорить про те, що досить жорсткий відбір іде. Всі без винятку кандидати мають здолати 5 етапів конкурсу за право вдягти мундир полісмена для служби у різних підрозділах. З 10 липня і з 4 серпня оголошено конкурс на заміщення 10 вакантних посад дільничних офіцерів поліції, це середній склад поліції, тобто офіцери, та 15 поліцейських роти патрульної служби поліції особливого призначення Суми, тобто молодший склад, якщо говорити так простими словами, це сержанти, рядові сержанти. 16 липня по 4 серпня конкурс на 10 посад оперуповноважених карного розшуку, знову ж таки, середній склад поліції. Зареєструватись на сайті – перший крок, а далі тести, де треба набрати не менше 25 балів. Питання в основному стосуються законодавства. Конституція України, закон про національну поліцію, а також антикорупційне законодавство. Ну, бувають ще там питання загального характеру, знову ж таки, більше по юриспруденції. Військово-лікарська комісія і фізпідготовка відсіює чимало кандидатів. Прикро, але цьогоріч нормативи довелось зменшити, говорять в головному управлінні, бо не всім до снаги їх витримати. Ще рік-півтора назад ті нормативи фізичної підготовки, які раніше були, на жаль, їх дуже мала кількість кандидатів проходила. Я своєю вислугою там більше 20 років і в своєму віці, в принципі, без проблем можу виконати всі нормативи, які на сьогоднішній день для 20-річних кандидатів. Ну, на жаль, а багато молодих людей не здають. Навпаки, вищі вимоги по фізпідготовці, моральних якостях та особистій мотивації для тих, хто має бажання служити в роті особливого призначення Суми. Це завдання, яке виконуємо тут, на території міста Суми і Сумської області. Це, ну, прежде всього, охорона громадського порядку, захист громадян. Але основна наша задача створення нашої роти – це несення служби в зоні проведення, раніше було це АТО, зараз ООС. Операція об'єднаних сил. Ми готові прийняти свій колектив. Услови у нас такі, ближче к воїнським. Грошове забезпечення працівника роти Суми, ну, починається десь з 9,5 тисяч гривень плюс, коли особовий склад, який знаходиться на ротації в зоні проведення операції об'єднаних сил, ще платяться бойові, зараз вони підвищені до 4,5 тисяч в місяць. Дільничний офіцер поліції починає, значить, грошове забезпечення, як приймають на службу, з 8,5 тисяч. Слідчий та оперуповноважений з 10 тисяч гривень. П'ятий етап конкурсу – особисте інтерв'ю. Психологи і спеці внутрішньої безпеки перевіряють мотивацію кандидата служити в Нацполіції. І остаточний вердикт – так чи ні – виголошують на засіданні поліцейської комісії. Це принципова і дуже професійна робота поліцейської комісії нашої, яка, ну, члени якої абсолютно, знаєте, професійно підходять до питання відбору і, ну, звичайно, із тих кандидатів. Ті рішення, які вони приймають, і та невисока плинність кадрів говорить про те, що якраз ця принциповість і професійність дає позитивний результат.
Зі свого досвіду Сергій Терещенко вважає, бажання служити в поліції людина має обирати свідомо і не зраджувати цій справі, як і власній честі. Людина, яка обирає шлях і визначається, що хоче служити в поліції, повинна розуміти всю відповідальність, яка на неї буде покладена, якщо в подальшому буде проходити службу. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Тим часом сумські будівельники розбудовують місто. На території мікрорайону Еспланади у Сумах тривають інтенсивні роботи. Будівельники розпочали статичне випробування паль. Згодом почнуть зводити шостий корпус нового мікрорайону. Еспланада – сучасний житловий квартал у Зарічному районі. ПАТ «Сумбуд» – будівельна компанія з 75-річним досвідом – планує зведення 30 житлових будинків. 10 багатоповерхівок вже заселені. На території облаштують підземний паркінг, стадіон, зелену зону, школу та дитячий садок. Із забивання випробувальних паль розпочинається підготовка до будівництва чергового корпусу сучасного житлового кварталу. Роботи ведуться на об'єкті «Еспланада», корпус номер 6. Це 10-поверховий житловий будинок з паркінгами для автомобілів. Як відомо, територія 9-12 мікрорайонів намивна, тому так важливо мати надійний фундамент для майбутньої висотки і перевірити перед початком будівництва кожну бетонну палю, чи витримують вони проектне навантаження 10-поверхівки. На даному об'єкті ведуться підготовчі роботи по зануренню паль. Далі буде проведено статичне випробування палі. Статичне випробування проводиться для того, щоб з'ясувати реальне навантаження на палю, чи відповідає воно проектним вказівкам. Для виконання робіт у будівельній компанії використовують сучасну техніку високої потужності. Палі згідно проєкту довжиною 7-метрові, 300 на 300 міліметрів. Забивають палі за допомогою гідромолота BSP-357. Вже забиті палі перевірятиме на міцність головна будівельна лабораторія ПАТ «Сумбуд». Після статичного випробування приймається остаточне рішення. І якщо паля проходить статичне випробування, тоді приймається рішення замовником і продовжуються роботи по забивці паль на даному об'єкті. Загалом для зведення 10-поверхового корпусу еспланади за адресою проспект Михайла Лушпи, 5, необхідно встановити 350 паль, які триматимуть на собі усю будівлю. Тетяна Сидоренко, Максим Ткачов, АТВ. Більше української мови на всіх рівнях. Активнішим впровадженням української мови у Сумах займатиметься комісія міської ради. Її завдання – популяризація мови, моніторинг її використання в установах та організаціях, збирання інформації щодо дотримання мовного законодавства, а також проведення роз'яснювальної роботи з метою підтримки українських національних інтересів. Згідно розпорядження сумського міського голови, в обласному центрі створена і вже розпочала роботу комісія з питань упровадження державної мови. Серед повноважень – винесення на розгляд міської ради, її виконавчого комітету та адмінкомісії пропозиції щодо усунення порушень вимог мовного законодавства. В роботі комісії, окрім її членів, братимуть участь також представники громадськості. У нас створена і затверджена вже персональний склад представників громадського активу, вже у нас на сьогодні є, які мають право вийти в місто і подивитися, дійсно, як розміщена реклама, як от були зауваження, що в магазинах відповідаючи, спілкуються з мешканцями російською мовою, то комісія і такі громадські діячі матимуть право, мають уже на сьогодні право прийти, зафіксувати це в акт. Питання впровадження державної мови, її популяризації дійсно актуальне, наголошують члени комісії. Ще свого часу Леся Українка говорила, що мовні кордони треба захищати більше, ніж географічні кордони. Куліш свого часу вказував на те, що всі проблеми з мовою українців і взагалі з єдністю українців – це низька національна свідомість, а мова є особливою.
основа цієї свідомості. В магазинах нас переважно обслуговують російською мовою, в транспорті переважно звучить російська мова. І якщо робиш зауваження, то в кращому випадку отримаєш відповідь: «Я не розумію по-українськи». Або «я не вмію по-українськи». А в гіршому випадку можна ще й на що-небудь грубіше нарватися. Ось через те завдання наше не насильницьким способом, але все-таки виховувати і в дітях, і в дорослих людях потребу спілкуватися українською мовою. На сьогоднішній день найактивніше займаються питанням впровадження української мови освітяни. Але, зазначає керівник міського профільного управління, цей процес непростий. Наприклад, право на переведення шкіл на українську мову навчання довелося відстоювати у судах, допоки у закон про освіту не були внесені зміни. Мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Я звертаюся до всіх. Тому це не підлягає вже якомусь обговоренню. Це є державна мова. А надалі, шановні сумчани, вивчайте мову, яка вам забажається, хай ваші діти вивчають. Але то вже ваша власна справа. Як ставляться до цього нововведення міської ради сумчани та якою мовою спілкуються самі на роботі і в побуті? Відповіді різні. Обов'язково, ми ж українці. Треба так, використовуємо і будемо дітей, внуків. Обов'язково. І дітей, і внуків треба також ж прилучати. Обов'язково це повинно бути. А що ж ви забуваєте? Ми не повинні забувати своє коріння. У нас ще, в мене бабушки 95 років, вона ще говорить такими словами, і ми ці слова запам'ятовуємо, знаємо, і будемо говорити українською мовою надалі. Ні, я говорю на російському язикі, тільки для учоби я говорю на українському. Мені кажется, в нашого государства є більш серйозні проблеми, ніж український язик, і заставляти людей розмовляти на українському язикі вместо русского, это не имеет никакого смысла, мне кажется. Да, так. З дітьми розмовляю українською мовою. Ми ж на Україні живемо. Ти думаєш, на українській мові потрібно розмовляти? Ні. Даже, ну, буває періодично так. Государство, як таковое, язиками займатися не должно. Є більш важливі діла в економіці, в становленні государства, а язик – це чисто індивідуальне діло. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Нехай вам щастить і залишайтеся з АТВ.